Купа пластику, пакетів та різного роду сміття. Все це прикрашає береги річки Латориця. Внаслідок опадів вода у водоймах збирає весь мотлох з берегів та несе далі течією. Все це завдає неабиякої шкоди довкіллю. Мусора сила вселенна занесла всю Латорицю, де яка тільки бутилочка була коло річки, воно все її знесло. Сюди на річку, от, і бачите, тут мусору повно. Заважає, звісно. Ні красиво, ні приємно ходити, якщо розбросан мусор. Все це сміття внаслідок людських дій. Стихійні звалища, які виникають через небажання населення викидати відходи у призначеному для цього місці, і стають наслідком засмічення водойм. Да, сейчас больше стало мусорников вот, вдоль берега, но тем не менее, люди у нас к этому не приучены. Кидают все, что попало, и хоть куда. А экология у нас от этого страдает, потому что вот сейчас рыбу ловят. Какую? Они хоть знают? Пакеты, бутылки, дрова, все, что хочешь. В речке все найдешь. Вот так люди роблят. Мусорят, мусор выкидывают не туда, куда треба. Водойми Закарпаття під час повені заповнюються сміттям і відносять його до сусідніх країн – Румунії, Угорщини і Словаччини. Сміття береться на населених пунктах, які в горах. Там мусор не забирають, вони виносять, кидають на берег. І всю річку виносять к мадярам або куди там. От і вся проблема. Хто? Вони розраховуються. І хто платить? Україна платить за мусор, що він там вбирає. За порукою чистоти біля берегів Закарпатці вбачають штрафи. То, что они не научены к порядку, вот это с детства. Ребенок бросил, мама прошла мимо. Вместо того, чтобы сказать, подними. Треба вчити вже своїх дітей, нове покоління. Тоді ну, вони вже розуміють це. А ті, хто ще нашого возрасту такі, то вони не дуже. Уже наші діти, вони більш сучасні, вони за екологію. Тому потрібно з них починати. У воді, крім пляшок, каністри, взуття та розпід побутової хімії, сусідні країни щороку виловлюють із наших річок тисячі кубометрів сміття. Поважайте природу, не засмічуйте водойми. Навчайте своїх дітей власним прикладом раціональному поводженню з відходами. Та пояснюйте старшому поколінню, що засмічення водойм та їх берегів у наш час – це недбальство про нащадків.